Проблема онкохворих дітей та їх лікування є актуальною у нашій країні. Щорічно близько 1000 маленьких українців діагностують рак. Закарпаття не виняток, і статистика й тут невтішна. Близько 30-40 дітей щороку виявляють злоякісні новоутворення. І здебільшого їх діагностують не при планових перевірках, а при скаргах на самопочуття. Лікування, звісно ж, є дороговартісним. І далеко не все компенсовує держава. Один час була програма «Дитяча онкологія», і держава, в принципі, на 80% забезпечувала препаратами систему дитячої онкології, дитячої гематології, що стосується злоякісних захворювань. На сьогоднішній день воно трохи все гірше, і нема поки офіційної програми. Ну, як приклад, ми за 2018 рік, те, що ми мали виконати, використати препарати, ми ще не всі отримали. А за 19-й рік тим більше. Однак світ не без добрих людей. Фінансово сприяють лікуванню дітей, що зустрілися з небезпечною недугою, волонтери. І допомога їх заключається не лише в купівлі препаратів. Небайдужі люди працюють над покращенням умов лікарень. Зокрема, працівники та пацієнти онкогематологічного відділення Закарпатської ОДЛ вже неодноразово відчули підтримку і допомогу благодійників. Днями волонтери провели тут акцію. Наша мета не тільки привернути увагу небайдужих до такої сучасної проблеми, як дитяча онкологія, а й зробити діткам свято, подарувати їм радість, посмішку. Мов почався з того, що в відділення прийшли два хлопця, благодійники, і запропонували лікарям зробити ремонт в двох палатах. Я, на жаль, не знаю їх прізвищ. І з того все почалось. А вже ми потім приєдналися, знайшли знайомих в Фейсбуці, дівчат-художниць. Ми зробили косметичний ремонт, поміняли сантехніку в палатах. І дівчата-художниці роблять дитячі, веселі, яскраві малюнки на стінах. В Фейсбуці Оля Лукач кинула такий клич. Я побачила, не дуже багато відгуків було, якось воно мене так зачепило, я зразу до неї перезвонила, і ми домовилися, прийшла, малюємо. Ну, тут конкретно будуть овечки, вони будуть гратися і ловити метеликів. Ну, щось таке, нейтральна тема для дітей, веселенька. Веселіше дітям, да, нормально сталося, свіжий воздух сталося таке нормальне, да. Раді діти, да, раді, бо тут місяці прибуваємо і раді. Ми провели над кожною кроваткою бра, поставили, щоб було удобно, щоб медсестри не полили в цілому, в цілій кімнаті світло. Просто коло кожного ліжка, ну, з кого капається. Був дуже добрий спонсор, який нам надав ці раковини, умивальники, і ми поміняли вже в трьох палатах, бо там були лише, ну, тазики такі. За словами лікаря-онколога Петра Кушніра, саме завдяки допомозі благодійників у онкогематологічному відділенні є не лише веселі стіни, а й нове освітлення, сантехніка, гаряча вода, розхідні матеріали. Вони допомагають нам у придбанні миючих засобів, тому що, на жаль, лікарня не може закупити це все. Вони закуповують препарати, які от треба дитині терміново, де їх взяти. Ми можемо домовитися з аптекою, вони оплачують ці рахунки, причому і розходні матеріали, там кістково-мозокові ігли, ну, дуже велика допомога, і я щиро вдячний їм, до землі вклоняюся, що є люди, які, для яких чужа біль не є чужою. Окрім цього, кожен маленький пацієнт в рамках акції отримав особистий подарунок – іграшки та солоденьке. І на сам кінець хочеться додати, що волонтерки пані Ольга та пані Сніжана вже офіційно відкрили благодійний фонд «Я мрію жити». Жінки спонукають всіх небайдужих долучитися до доброї справи. Тепер ви можете підписатися на одноіменну групу «Я мрію жити» у Фейсбуці та в будь-яку хвилину фінансово допомогти маленьким борцям за життя, здійснивши грошовий переказ на рахунок фонду, який ви зараз бачите на екрані. Доведіть, що чужа біда не є для вас чужою.